Тиждень по домівках, як живуть кропивничани під час карантину, шиються мотужки, в Устинівці місцеві почали власноруч шити маски, топонімічна плутанина. Жителі Олександрівки скаржаться на постійні проблеми з доставкою поштових відправлень. Про це не тільки сьогодні розкажемо у випуску новин. Вітаю вас! Понад 5 мільйонів гривень компанія «Агровіста» виділила на придбання апаратів штучної вентиляції легень та інше необхідне медобладнання трьом лікарням області. У такий спосіб підтримали ініціативу футбольного клубу «Олександрія». Обласна дитяча лікарня техніку вже отримала, далі черга за Олександрійською міською лікарнею та обласною лікарнею. Купив і передав обласній дитячій лікарні апарат штучної вентиляції легенів. Коштує цей апарат 600 тисяч. Апарат уже знаходиться в відділенні. У нас таких апаратів 6. Нам оперативно вдалося відшукати надійних постачальників і придбати насамперед для дитячої обласної лікарні такий необхідний апарат штучної вентиляції легень. Це основний медичний заклад, де лікують дітей із усієї Кіровоградщини. Відтак, додаткове обладнання завжди актуальне. Жодного випадку коронавірусу на Кіровоградщині. Про це сьогодні повідомив директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко. Загалом по Україні фахівці лабораторно підтвердили вже 26 випадків захворювання. Один із хворих одужав. Разом з тим медики нагадують, за перших симптомів захворювання негайно звертатися до лікаря. Це може бути нежить, сухий кашель, це може бути сухість в роті і підвищення температури вище 37 градусів. Відповідно, в такий випадок людина має звернутися до свого сімейного лікаря. Можна зателефонувати, можна з електронну чергу записатися, як є вже розповсюджений на території області. Тоді сімейний лікар визначить, чи є необхідність звертатися в лікувальний заклад, чи є необхідність відвідувати пацієнта вдома. Може бути випадок, коли людина дуже погано себе почуває, і це може статися раптово. Якщо відчуваєте, що є підвищення температури вище 38 градусів, і відповідно є порушення дихання, негайно телефонуйте до екстреної медичної допомоги, тобто на номер 103. Подекуди порожні полиці в супермаркетах, черги біля аптеки, скандал на автобусній зупинці. Так, перший тиждень карантину пережив Кропивницький. Життя в нових умовах місто розпочало з 12 березня, коли уряд запровадив обмежувальні заходи. А вже за кілька днів зачинилися ресторани, розважальні заклади і торговельні центри. Втім, черга з покупців під дверима продуктового магазину або аптеки нині не показник попиту, а ознака того, що тут турбуються про безпеку. Як живе Кропивницький під час карантину? Тину відстежують наші журналісти. Нині на вулицях Кропивницького значно менше людей, аніж звичайного будня. Аби запобігти поширенню коронавірусу, 12 березня у місті закрили дитсадки та школи. До таких заходів кропивничани здебільшого поставилися із розумінням. Прежде всього, це безпечність дітей наших. Тому краще пускай дітки, звісно, посидять вдома, оградять себе від всяких болезней і будуть здоровіші. А вже за кілька днів у місті рекомендували закрити всі торговельні, розважальні заклади, салони краси, спортивні клуби. Втім, до цих рекомендацій дослухалися не всі. Налякані можливим дефіцитом продуктів, кропивничани кинулися на закупи. Кілька торговельних мереж у результаті заявили про лімітований продаж товарів. Так у місті буряться зі спекулянтами. Споживачів компослуг у Кропивницькому закликали не ходити до абонвідділів під час карантину. Наголошують, майже всі питання можна вирішити онлайн або ж через кол-центри. В абонвідділі водоканалу не лише обмежили кількість людей у приміщенні, а й посилено прибирають, миють і дезінфікують поверхні. Заходіть в касу, заходіть. І ви спрашуйте, хто чи желання. Такі обмеження містяни сприймають спокійно. Деякі навіть користуються відсутністю черг. Свиний гриб був, такого не було. Що було? Та ще лякають. Ось скільки то померло, скільки то померло, скільки померло. Ті самі теж паніку сіють. У мене договор. Договор прийшла, що до 1 мая я повинна вже скласти договор. Я вирішила, щоб поки все не так спокійно, то піти свої. Найбільше обурило людей транспортне питання. Рішення перевозити не більше 10 осіб одночасно призвело до черг на зупинках у час пік. На площі Богдана Хмельницького містяни, яких не пустили до салону автобуса, заблокували його рух.
ще транспорт. Ну немає його. Вам же не намалюють з картинки транспорт, ви розумієте? Чи ми дійдемо 15 кілометрів? Ми дійдемо, ноги поломані, все поломане, хіба ми дійдемо? Аби компенсувати збитки, приватні перевізники ініціювали збільшення вартості проїзду. У міськраді одразу заявили, здорожчання не допустять. В аптеках Кропивницького розкупили не тільки медичні маски, а й усі антисептики. Немає досі на Кіровоградщині і тестів на коронавірус. Чиновники обіцяють, все це в області з'явиться найближчими днями. Сьогодні Кіровоградська область, на жаль, ще не має таких швидких тестів. Наша вірусична лабораторія готова до відпрацювання. Працівники пройшли навчання, забезпечені всім необхідним і при наявності тих систем, при найшвидшому їх перерозподілу з Міністерства охорони здоров'я, ми можемо приступити до проведення цих лабораторних досліджень. Лабораторно підтвердженого коронавірусу на Кіровоградщині не реєстрували. Захворів студент із Кропивницького, який навчається у столиці. Після зараження в область до родичів не приїжджав. Лілія Кочерга, Марія Тарасенко, Алла Зейфер, телевізійні новини СІБІН. Підвести медика безоплатно до роботи закликають небайдужі в обласному центрі. Через карантин нині немає сполучення з селищами поряд. Відтак, жителям Черняхівки, Соколівського, Бережинки, які працюють у кропивницьких лікарнях, доводиться діставатися медзакладів своїм ходом. А ті, хто живе в межах міста, через обмеження по 10 пасажирів у громадському транспорті, теж не завжди встигають на роботу. Аби оперативно обмінюватися інформацією, небайдужі водії згуртувалися в онлайн-спільноту. Єдине, просять медиків чіпляти на праву руку жовту пов'язку, аби їх було видно на зупинках. Попри жорстку заборону функціонування усіх громадських закладів, окрім аптек і продуктових магазинів, у Кропивницькому продовжує приймати клієнтів спортивний комплекс. Скаржитися на заклад почали самі містяни. У справу втрутилися міська влада та поліція. Представники комплексу натомість заявляють, насправді він закритий на карантин. Працює ж громадська організація, і то її члени відвідують заклад. Наша знімальна група слухала всі версії. Цей спортивно-оздоровчий комплекс знаходиться на Новомиколаївці. На момент приїзду СІБІН у залі, незважаючи на карантин, на біговій доріжці займався чоловік. Також у приміщення заходила мама з донькою. На роботу закладу містяни неодноразово скаржилися у міську раду. Від учора до міської ради поступали звернення від мешканців міста, в тому числі і від депутатів міської ради, щодо функціонування під час карантину спортивно-оздоровчого закладу на районі Новомиколаїв. Біля якого ми зараз знаходимося. Представники спортивного комплексу запевняють, насправді працює громадська організація. Це вона якраз орендує приміщення у спортклубу, а заборони на функціонування ГО уряд не приймав. Відтак усі, хто перебуває всередині, її члени. Щоправда, сказати це на камеру представники закладу відмовилися. Перестаньте, я забороняю. Про те, що комплекс насправді громадська організація, клієнти закладу навіть не здогадувалися. Кажуть, членських квитків ГО не мають. Ви сюди на тренування приходили? Да. А ви давно тут займаєтеся чим саме? Ні, тільки перший раз. А чи просто ви спортом займалися? Да. А ви знаєте, що тут якась громадська організація насправді? Ні, не знаю. Ви не член громадської Ні. організації? Ви на тренування були тут? Звісно. А ви давно займаєтесь тим? Давно. Скільки, як його построїли, так я сюди і хожу. А ви знаєте, що тут громадська організація насправді? Ви є її членом? Що? Громадська організація, ви є її членом? Яка громадська? Ви не знаєте за неї нічого, так? Я ні в яких організаціях не состою. Тобто ви просто сюди ходите займатися спортом, так? Да. На місце події заступник міського голови Андрій Паливода вчора викликав поліцію. Правоохоронці заяву про порушення карантинних заходів прийняли. На підставі заяви поліцейські склали протокол. Його далі скерують до Кіровського райсуду на розгляд. Спортивному комплексу загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень. На сьогодні, констатують у поліції, на комплекс склали вже два протоколи. Там санкція статті передбачає штраф від 1 тисячі до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це 17 і 34 тисячі гривень.
це буде розглядати суд. Матеріали складені в повному обсязі, направлені на суд. Порушників, які працюють у період карантину в Кропивницькому, поліція встановила 3, а по області – 9. Усі вони також найближчим часом сплатять штрафи. Валентина Шиповал, телевізійні новини, CBN. Звільнив голову Благовіщенської райдержадміністрації В'ячеслава Зосима президент Володимир Зеленський. Розпорядження оприлюднили сьогодні. В'ячеслав Зосим майже 5 років керував районом, призначив його ще Петро Порошенко у квітні 2015-го. Вчителі і працівники терцентру в Устинівці взялися самотужки шити маски. Ідею подав тамтешній голова райдержадміністрації Максим Собко. Шиють засоби захисту в домашніх умовах. Марлю складають в 5 шарів. Маски безкоштовно роздаватимуть жителям селищної та сільських рад Устинівського району. Ми побачили, що складається цікава ситуація з марлевими пов'язками. Їх або в аптеках немає, або вартість 20 і більше гривень. Тому на нараді проаналізували ресурси, які у нас є, і зробили виробництво силами нашого територіального центру, де є відповідні працівники, виробництво марлевих пов'язок. Ось оскільки собівартість такого виробництва достатньо низька, тому прийняли рішення видавати їх безкоштовно тим, кому вони необхідні. Ціла біда з топонімікою Олександрівка потерпає через ідентичність назви селища іншими населеними пунктами в базі нової пошти. Люди скаржаться, замовлені в інтернеті товари йдуть в інші селища, іноді навіть в інші регіони. За переадресацію платити доводиться отримувачам. Іноді суми сягають кількох тисяч гривень. Як знайти вихід із проблеми, Юлія Бабак з'ясовувала. Відправили посилку із інтернет-магазину. Відправили не сюди. Щойно заходимо в Олександрівське відділення пошти, одразу застаємо невдоволеного клієнта. Володимир в інтернет-магазині замовив садові ножиці. Повідомлення про доставку отримав тиждень тому. Але в яку саме Олександрівку приїхав товар, не може з'ясувати й досі. Тішиться, що посилку не оплатив, тож втратою не переймається. Якщо там сидять безграмотні люди і не пишуть так, як я об'ясняв, ізвиніть все. Посилки Сергія в інші Олександрівки чи в місто Олександрія надходили з десяток разів. Чоловікові доводилося періодично шукати відправлення і власним коштом переправляти за правильною адресою. Його замовлення пов'язані з роботою. Він прийшов, виходить, не в Олександрівку, а прийшов в Олександрію. Але цей товар поїхав в Дніпропетровськ, з Дніпропетровська поїхав в Черкаси, а Черкас приїхав до нас. Буквально півтори неділі часу я потратив. Мінімальний тариф на доставку новою поштою становить 45 гривень. Якщо товар важкий, людям переплачувати доводиться тисячі гривень. Дуже неприємно, коли вантаж буде 2,5 тисячі коштувати доставка і ще його переадресація стільки платить. У Кіровоградській області Олександрівок 4, в Україні 16. Проблема виникає через некоректно вказану відправником інформацію в декларації. Це весь перелік Олександрівок, що є в Україні. І наша якраз третя знизу. Поштарі проблему визнають, але кажуть, не винуваті. Аби відправники не помилялися, радять отримувачам вказувати більш чіткі дані. Кожній накладній, вдрукованій накладній, яку дають клієнту, повинно бути написано «СМТ Олександрівка». В дужечках далі йде «СМТ Кіровоградська райцентр». Район там не повинен прописуватись. Та найбільше убезпечить від плутанини поштовий індекс. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN. Я з вами прощаюся. Телеканал «Вітер» з огляду на карантин змінює режим роботи. І з понеділка новини виходитимуть без ведучого. Зичу вам здоров'я, бережіть себе і рідних. До зустрічі. Вітаю в ефірі прогноз погоди. У суботу, 21 березня, за даними синоптиків, очікуємо погоду з мінливою хмарністю вночі без значних опадів. День пройде дощ. Вітер північно-східний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 6 до 11 градусів із позначкою плюс. Вночі від 0 до 5 градусів тепла. По місту в день очікуйте від 7 до 9 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від мінус 1 до 2 градусів вище 0. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.
Сьогодні день весняного рівнодення, а зима хай хоч лусне із своїми похолоданнями. Її час вже давно минув. Але вихідними вона все ж прийде і зробить спробу реваншу, бо в Україну забіжить арктичне повітря. Весь наступний тиждень буде з морозами уночі та слабенькими плюсами у день. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе. До нової зустрічі. Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».